Громадські активісти вважають, що літній театр у міському саду має належати одеситам. Тому вважають нещодавну акцію протесту, що вилилася у сутички з поліцією, захистом інтересів громади. До бійок з правоохоронцями, внаслідок яких є постраждалі з двох сторін, на думку активістів, призвів непрофесіоналізм поліцейських. Мы все знаем о заявлениях полиции о том, что пострадало порядка 20 сотрудников полиции, но никто не знает о том, что пострадало более 20 человек, просто участников мирной акции. Пострадали они как раз от действий полиции. И анализируя видео, видно, что как раз эти люди ничего не нарушали. Просто люди не верят в то, что реформа полиции произошла, поэтому побоялись об этом заявлять. У свою чергу, у керівництві обласної поліції припускають, що дії деяких співробітників викликають зауваження, але поведінка активістів була поза межами мирної акції. Я критично ставлю до дій поліції, тому що до них є також зауваження, але я також критикую і активістів, які вилились в Гулянській дії, і було спроба дійсно організації масових заворушень, які були припинені, яким були дані відсіч. Ви знаєте, що кидали каміння, багато поліцейських отримали травму, серед них очільник ГУНП Головін та керівник управління патрульної поліції і син Героя України Рибака Юрій Рибак також отримав поранення від камінь, яке що прилетіло під сутку голову. Особи правопорушників, що здійснили громадські дії, встановлені. Я сподіваюся, що незабаром вони понесуть відповідальність. За фактом масових заворушень поліція відкрила кримінальні провадження та вже провела перше затримання. Одного з фігурантів, яким виявився лідер організації «Вуличний фронт» Дем'ян Ганул.